4 місяці випробувального терміну і нарешті посвячення у професію. Колектив лікарні імені Мечникова офіційно поповнився новими медсестрами. Дівчата з усієї Дніпропетровщини опинилися в обласному медзакладі внаслідок розподілу після закінчення училищ. Тепер кожну з них закріпили за цікавим для неї відділенням. Сьогодні посвятили 15 медсестер, розподілили їх в саме тяжелые ургентные отделения, где они смогут получать новые специальности. То есть это операционные, это ургентные блоки, это челюстно-лицевая хирургия, это травматология. Все те участки работы, которые больше задействованы с войной. Некоторые из них проходили практику в больнице Мечникова, присматривались. И наши доктора рекомендовали ту или иную сестру для того, чтобы она работала именно в их отделении. У день посвячення медсестер інша група їхніх колег вперше побувала в операційній. Ці дівчата належать до незахищених соціальних груп. Дехто з них – сироти, дехто – вимушені переселенці чи діти атовців. Вони ще не завершили навчання у коледжі, але за пілотним проєктом лікарні імені Мечникова проходитимуть практику в медзакладі. Сьогодні в майбутніх сестер перше заняття. Спочатку ми, во-первых, їх знайомимо с обязанностями операционной сестры, как правильно помыть руки, как правильно одеть халат, как правильно разложить инструментарий. А потом мы, конечно, добиваемся того, чтобы уже она четко выполняла уже указания хирурга. В течение месяца, на двух месяцев мы сможем уже азов хирургии операционной сестры их обучить. Это иглодержатель, бачите, с алмазной насечкой. Вот. Это для атравматических иголок, ну, для микрохирургии, для травматических иголок. Это просто такая модель или это особенность за то, что они выделены золотые? Нет, это такая модель. А.